Потік біженців до Євросоюзу стрімко зменшується. За даними Міжнародної організації з міграції, з початку року берегів ЄС Середземним морем дісталося 8 тисяч мігрантів. І це на третину менше, ніж торік за цей період. Водночас кількість смертельних випадків серед біженців зросла у півтора рази. Від початку року під час небезпечних морських подорожей загинув 401 мігрант.